Другу добу поспіль на Одещині фіксують 18 нових випадків захворювання на COVID-19. Загалом з початку пандемії кількість інфікованих мешканців регіону сягнула 1121, з них 424 людини одужали. 36 пацієнтів знаходяться на стаціонарному ліченні городской клинической инфекционной больницы, 35 жителей города. 4 пациента находятся в тяжелом состоянии в отделении реанимации на кислородной поддержке, без ИВЛ, все жители города. У 31 пациента состояние средней тяжести, 30 городских жителей. По возрастному составу от 0 до 6 лет 1 пациент, от 6 до 12 – 2 пациента, от 18 до 55 лет – 14 пациентов, старше 55 лет – 19 пацієнтів. Через погіршення епідеміологічної ситуації кінотеатри відкриються не раніше липня. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні Кабміну. Натомість у Мінохорони здоров'я підкреслили, що Одещина готова до туристичного сезону, як і інші південні області, зокрема Миколаївська, Запорізька та Херсонська. Наш регіон повністю відкритий для відвідувачів. Нормативні показники відповідають критеріям МОЗу. Водночас в Одесі продовжують працювати нічні розважальні заклади, в яких порушують усі можливі заходи безпеки. Зокрема, в мережу попало відео з вечірки у клубі «Ібіца».